Що ж, друзі, якщо ми дійсно готові з вами йти цим шляхом разом із Богом, давайте ми помолимось, давайте ми схилимо наші голови, і перш ніж ми будемо слухати Слово Боже, кожен з нас, просто уявіть собі, ну просто уявіть перед собою прямо Бога, візьміть його за руку і скажіть: Господь, я готовий йти з тобою, я готовий, я хочу піти разом із тобою. Дорогий Небесний Батько, ми дійсно вдячні тобі, Боже, за те, що сьогодні ти є. Ми вдячні тобі за те, що сьогодні ти поруч, ти тут, ти разом із кожним з нас. Ти тут. Ти зараз обіймаєш життя кожного з нас, і ти тримаєш, ти сказав в своєму слові, що ти тримаєш нас за праву руку. Господь, ми сьогодні вдячні тобі за те, що разом із тобою ми можемо йти, і ми хочемо помандрувати, ми хочемо йти тим шляхом, Господь, який ти маєш для кожного з нас, тим шляхом, Господь, який ти створив, тим шляхом, який ти запланував, Господь, для життя кожного з нас, в ім'я Ісуса Христа. І, Господь, сьогодні під час цієї проповіді, під час цього слова, дорогоцінний Дух Святий, ти торкайся наших сердець, торкайся для того, щоб, Господь, ми могли дійсно почути те, що ти хочеш говорити сьогодні в серці і життя кожного з нас, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, перш ніж перейдемо до проповіді і, звичайно, що теми цього нового року, я б хотів дуже такі доброго дня. Я б хотів дуже, знаєте, такі просту річ сьогодні донести до кожного з нас. Дивіться, Біблія каже нам, що спочатку було слово, правда? І слово, ми знаємо, що це не є просто тільки про слово Боже. Спочатку було слово, друзі, що це мається на увазі? Господь, він загорнув свою сутність, він загорнув свою мудрість, він загорнув свою любов, він загорнув свою велич, він все це загорнув у своє слово. І знаєте, що він зробив наступне з цим словом, друзі? Він його віддав, він його передав. Він передав слово кожному, він передав слово темряві, і він сказав: да буде світло. Він передав слово там, де нічого не було, там, де був хаос, і він сказав: та буде твердь, і там стала твердь. Друзі, Бог передає слово. Так сьогодні і кожного дня, друзі, я хочу сказати, коли ми стикаємося з Словом Божим, я хочу, щоб ми зрозуміли, Господь своїм словом, він його відкриває, він його дає для того, щоб передати, і щось відбулося, щоб щось створити. Тобто сьогодні, коли ми слухаємо проповідь, друзі, це не просто проповідь, це не прості слова, це не слова, які ми маємо почути, там трохи, знаєте, сказати: да, прикольно, та, цікаво. Ні, це слова, в які Бог загортає самого себе, і він вивільняє ці слова для того, щоб вони дійшли і щось зробили. Біблія говорить нам, що Слово Боже, воно, якщо він його говорить, воно ніколи не повертається до нього без того, щоб створити те, задля чого він його послав. Амінь? Тобто Бог, посилаючи слово, він очікує, що це слово, друзі, воно створить щось нове в серці і житті тих, хто його чує. Амінь. Скажіть, будь ласка, хто з вас колись спілкувалися з людьми? Спілкуєтесь з людьми інколи? Коли ви спілкуєтесь, для чого ви говорите слова? Ну, чому? Чому ви промовляєте ті слова? Що ви очікуєте, що має трапитись, на ваш погляд, із тими словами після того, як ви їх промовляєте? Щоб людина, якій ви говорите ці слова, вона почула вас. Знаєте, що таке почула, друзі? Почула – це дуже глибоке слово, яке має в собі, може мати або має містить в собі різні значення. Для одного, для однієї людини він каже: так я тебе почув. Я чув звукові хвилі, які доходили до моєї там перетинки. Вони доходили, і я відчував, як вона калібалась. Я відчував це. Я слухав твої слова. Я чув, що ти мені щось говорив. Ти можеш повторити? Ні, я не пам'ятаю, що ти говорив, але я чув. Інша людина, коли їй говорить, вона чує слова, вона розбирає слова, вона навіть може повторити, але вона не відчуває те, що стоїть за цими словами. У мене є таке питання: коли інколи ви спілкуєтесь з людиною, вам хочеться, щоб через ваші слова, тобто ви намагаєтесь загорнути те, що ви відчуваєте в слова, задля того, щоб людина напроти вас почула вас? Щоб вона відчула те, що відчуваєте ви, після того, як вона почує ваші слова? Так чи ні? Ви для цього це промовляєте? Так само, я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, так само і Бог, друзі. Але він не просто хоче, щоб ми відчули те, що він відчуває. Він хоче, щоб те слово, яке прийде в наше серце, щоб це слово воно зробило там, воно відбудувало в нашому серці, в нашому житті те, задля чого він його послав. Амінь? Скажіть, будь ласка, чи маю я задля цього бути, як сказати, вовлеченим?
Бачите, інколи, а ну давайте українці, Серега, вовлеченим. Залученим. Дякую. Залученим в цей процес. Чи маю я бути залученим в нього? Чи маю я бути безпосереднім учасником цього процесу? Так. І, друзі, це не просто вийде через те, що я буду чути слова. Тому я б хотів, щоб кожен з нас сьогодні, ми не просто чули ці слова. Друзі, щоб кожної проповіді цього року ми дійсно з вами дозволили Богу вибудовувати наше життя таким, яким він його замислив. Ви знаєте, що Господь, він має величні наміри на життя кожного своїх дітей на кожен рік. Амінь? Амінь. Тож, друзі, давайте перейдемо. Цього року ми будемо говорити про Божу перемогу. Минулого року ми говорили про Божу присутність. Цього року ми будемо говорити про Божу перемогу, Божий план та Божу стратегію цієї перемоги. Ви знаєте, перемога нині, хтось сказав, що минулого року, ви знаєте, яким було саме популярне слово в українському словнику, суспільстві? Знаєте, яке саме популярне слово? Мобілізація. Мобілізація, друзі, це саме популярне слово виявилось. Але я б хотів, щоб цього року, друзі, не просто слово «перемога» було самим популярним, щоб ми з вами, говорячи про перемогу, ми давали можливість Богові відкривати нам, що є Його перемогою, тобто Божа перемога. І знаєте, я для себе такий одну з ознак Божої перемоги я записав найпершу. Як я записав собі так? Божа перемога – це не завжди про нашу перевагу над обставинами. Проте це завжди про перевагу Бога над будь-якими обставинами та негараздами. Що таке Божа перемога, друзі? Це не те, що Бог зробить в моєму житті, тому що мені так треба. І він зробить так, як мені це треба. Це не є ознакою Божої перемоги. Це є ознакою змін в моєму житті. Так, але це не є ознакою Божої перемоги. Наприклад, скажіть мені, будь ласка, чи Бог переміг, як Давід отримав Вірсавію в своє життя? Чи він переміг? Ні. Тобто ми бачимо, щось відбулося, те, що було бажано тією людиною, але ми не бачимо в цьому Божої перемоги. Чи переміг Бог, коли Авессалом отримав перевагу над Давідом, своїм батьком? Ми бачимо якусь перемогу, але ми не бачимо в цьому Бога. Друзі, ще раз хочу сказати, Божа перемога – це не завжди про те, що переможу я, але це завжди про те, що перемагає і владу над обставинами отримує він. Тобто, якщо Бог бачить щось, що воно має відбуватися так, як це бачить він, ми маємо погодитись, що в цьому є Божа перемога. Тобто, Господь таким чином щось владнає, він щось робить. І це є його виключне право як Господа. Хтось може сказати на це амінь? Амінь. Слава Богу. Давайте, друзі, почнемо. Сьогодні тема проповіді, яку б я хотів, щоб ми з вами дійсно почули, звучить наступним чином. Народжений перемагати. Народжений перемагати. Не так давно, друзі, десь пару тижнів тому, ми святкували з вами одне величезне свято християнське. Яке? Різдво Христове. Тобто ми святкували з вами день народження Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Хтось святкував це свято? Друзі, це не просто свято, це є доленосна подія, яка відбулася в історії людства. І вона була настільки доленосною, що ми навіть сьогодні 2024 рік від Різдва Христового. Тобто це доленосна дійсна подія, яка мала вплив і має, ще досі має вплив на все людство. Тому, друзі, ми сьогодні говоримо про того, саме того, хто є або був народженим перемагати. Давайте ми з вами прочитаємо одне місце із Біблії. Це книга «Об'явлень», «Откровень». Книга «Об'явлень», 5 розділ, 5 вірш. «А один із старців промовив до мене». Я б хотів, щоб зараз ви почули, друзі, ці слова, які були не для того старця, а ці слова, як Господь навертає або повертає ці слова саме для тебе. Він адресує ці слова для тебе. Тобто один із старців промовив до мене. До мене. І що він каже? Не плач. Ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати 7 печаток її.
Це дуже складне для усвідомлення, ну, події, або взагалі цей вірш, він містить в собі набагато більше, ніж здається, коли ти його читаєш з першого прочитання. З першого прочитання тобі здається, о, він переміг, і все. Ні, друзі, тут є набагато більше. Дивіться, він переміг, Біблія каже, так, що він може. Тобто він має на це право, він має на це повноваження, він має владу для того, щоб розгорнути цю книгу і зламати сім печаток її. Друзі, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. Мова йдеться про останні дні, останні миттєвості життя або життєдіяльності нашої землі, людства взагалі. Тобто Ісус Христос, він не просто переможець, а він переможець настільки, і він, або скажу так навіть, він таким переможцем є, що він отримав через цю перемогу, він отримав цю владу. Але, друзі, дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, що в цьому вірші мова йдеться саме про Ісуса Христа. Так чи ні? Тобто про Ісуса Христа. Хочу сказати, друзі, після розчарування, в історії людства було найбільше розчарування. Хто скаже, хто нагадає мені, може, або вгадати, яке, про яке з розчарувань ми, ну, йдеться мова? Одне з найбільших розчарувань в історії людства. Розп'яття Ісуса Христа. Ну, взагалі тут це перемога. Ну, так, якщо чесно. А яке розчарування? Ну, наприклад, що вам не дає радощів, не дає? Ні, взагалі, найбільше розчарування в історії людства. Це Едемський сад, друзі. Це історія гріхопадіння в Едемському саді. Друзі, дивіться, Бог... Він народив, він створив людину, і він створив її, і він запланував. Але, ну, трапляється те, що трапляється. Або трапилось те, що трапилось. Я хочу вам сказати, друзі, це не історія перемоги. Якщо чесно, це не... Так, це є частина історії людства, а Бог ніколи не програє. Ми завжди кажемо, що Бог ніколи не програє і не програє. Але, що, якщо ми подивимося, дійсно, то це найбільше розчарування. Але, знаєте, чому це розчарування, воно більше не має вже такого впливу на історію людства, але до приходу Ісуса Христа воно мало. Повірте мені, воно дійсно мало. Зараз воно вже немає. Чому? Тому що відбулася найбільша перемога в історії людства після цього. Що це було? А ось це вже було народження Ісуса Христа. Народження, друзі, Ісуса Христа, поява Ісуса Христа, явлення Ісуса Христа цьому світові, це була найбільша перемога Бога, Божого Царства, Небес в історії людства. Давайте ми прочитаємо, що Бог, що сам Бог про це говорить. Ісая. Вибачте, ні, не Ісая. Давайте прочитаємо Євангеліє від Луки, 2 розділ, 11 вірш. Євангеліє від Луки, 2:11. Бо сьогодні в Давідовому місті народився для вас хто? Спаситель, який є Христос Господь. Дивіться, друзі, він говорить, Христос тільки рождається, ще тільки він народився, він маленька дитина, він ще не може ні розмовляти, він ще не може не перемагати, нічого не може. Але Бог, коли він народився, він пророкує, він говорить нам, віддає нам знати одразу, це є народився хто? Той, хто спасе. Спаситель, це народжується Спаситель. І ви нічого не зможете, вам нічого не треба робити для цього, бо він є Спаситель. Тобто Бог Отець, він одразу записав Ісуса Христа в переможці. Він одразу визначив, дає визначення. Він буде тим, хто спасе. Дивіться, тут не написано, що він не каже тут, вам народився той, хто може спасти. Там не написано, що той, через кого, ну, можливо, і прийде спасіння в Ізраїль. Що він говорить? Народився той, хто для вас Спаситель. Тобто це є визначення Бога. Бог визначає, він промовляє це, він дає визначення Ісусу Христу, його місії і майбутнього того, що відбудеться з ним і через нього з нами, з кожним із нас. Він визначає його як переможця. Можна сказати, що він вводить у весь Всесвіт, він вводить в історію людства, коли він вводить Ісуса Христа, він вводить його у статусі переможця. Він вводить його, він приводить його, він, як сказати, він проявляє його в цьому світі одразу у статусі переможця. І він говорить, тепер настала велика радість. Хто пам'ятає ці слова? Велика радість настала. Чому? Він каже, тому що з'являється в історії людства Ісус Христос. І я хочу сказати, друзі, коли ти святкуєш, кожному з нас, коли ти святкуєш Різдво, ти не просто святкуєш якесь релігійне свято, ти маєш святкувати Різдво з усвідомленням того, що ти є переможцем, тому що він переміг. Амінь?
Друзі, хочу вам сказати, те, що диявол завжди намагається, і він завжди буде це робити, він завжди буде намагатися, ну, донести, знаєте, в лапках, донести до тебе, що ти є перегравший. Переможений. Що ти є переможеним, але це не так. Що ти є лузером, але це не так. Чому? Тому що саме задля цього Ісус Христос, Він і явився у цей світ. Давайте ми разом прочитаємо з вами, друзі, ще раз це місце із Біблії. Об'явлення 5.5. Об'явлення 5.5. А один із старців промовив до мене. Він каже, не плач. Не плач. Друзі, Бог не бачить жодної причини для сліз жодної людини, тому що той, хто усвідомлює наслідок приходу Ісуса Христа в цей світ, друзі, він не може, в нього немає підстав для того, щоб плакати вже. Якщо він дійсно, йому це відкрито, якщо він дійсно це усвідомлює, якщо він дійсно це розуміє, Бог, він каже, в тебе більш немає підстав для того, щоб плакати. А плачеш ти лише тому, що в тебе ще є одна проблемка, маленька, але дуже значуща проблемка. Тобі треба пізнати того Христа. Тобі треба пізнати особисто того Христа, який є переможцем. І не просто його пізнати, а тобі треба пізнавати його кожного дня. Тобто, інакшими словами скажу так, процес нашого християнства, він нерозривно пов'язаний з пізнанням самої особистості Ісуса Христа. Амінь чи ні? Якщо твоє християнство, воно не пов'язане, якщо твоє християнство, воно у відриві від пізнання, або відбувається у відриві від пізнання Ісуса Христа, особистого пізнання Ісуса Христа, є проблема. Тому що тоді твоє християнство є нічим іншим, ніж релігійною подією або релігійним напрямком твого життя. Тобто воно має таке ж значення, яким до християнства має хрестик, який ти собі там вибив татуюванням на тілі. Якщо просто ти сказав, я християнин, чому? Ну, дивись, в мене не татуювання у вигляді Христа. Я християнин, а хто ж я ще? Або я там хрещу. Ні, друзі, це не так. Це не так. І ще раз хочу сказати, друзі, Бог не бачить причини для сліз, бо є причина для нього, є те основа, є та причина, яка обґрунтовує, перемагає перемогу в цьому всесвіті. І ця причина, її ім'я Ісус Христос. Це є та причина, це дійсно є причина. І якщо, ще раз хочу сказати, якщо ви не бачите, будьте здорові, якщо ви не бачите цієї причини, друзі, це лише тому, що для вас, можливо, відносини або поява Ісуса Христа, це просто подія, яка відбулася, я поставив собі галочку і все, і я про це забув. Ще раз хочу сказати, друзі, християнство нерозривно має бути і є пов'язаним із пізнанням життя, особистості, впливу цієї особистості Ісуса Христа на життя кожного християнина. Хтось може сказати на це амінь? Давайте, друзі, ми зачитаємо разом з вами Ісаія, 9 розділ, 5 вірш. Книга пророка Ісаї. «Бо дитя народилося нам, даний нам син». Бо влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний, порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру. Скажіть мені, будь ласка, про кого це пророцтво? Про кого це пророцтво було? Про Ісуса Христа. І що Бог каже в цьому пророцтві? Дивіться, він каже, ім'я йому, тобто його доля буде, він буде дивним порадником, він буде Богом сильним, він буде отець вічності, він буде князем цього світу. Все це, друзі, про Ісуса Христа. Але ж дивіться, що він каже, дитя народилося нам. Тобто Різдво, друзі, Різдво, те, що ми святкуємо Різдво, це те, що дитя народилося, і ми кажемо, ой, як класно, Ісусик народився. Ісусик народився, там маленький в яслях, Ісусик лежить. Друзі, ні, для того, щоб ти був переможцем, ти маєш пізнавати Ісусика не як народженого, а як Сина Божого, яким Він пішов на хрест, яким Він переміг там смерть. Амінь? Друзі, якщо в тебе є пізнання сина, дійсно сина, а не то немовля, яке народилося, якщо дійсно ти покладаєш своє життя, вкладаєш своє життя в пізнання Ісуса Христа, в пізнання того, чому Він пішов на хрест. Наприклад, давайте наведу дуже простий приклад. Я пам'ятаю, якщо я помиляюсь, пастор Іван, з прикладом, допоможи мені. Завжди ти кажеш, людина, яка, як ти кажеш,
Короче, человек, который, если человек не служит, значит, он не понимает, действительно, он не понял, не любит. Да, тобто та людина, яка не може служити іншим, або яка відмовляється служити іншим людям, служити Богу, в неї немає любові, в неї не прийшло пізнання тієї любові. Ми не обвинувачуємо таку людину, але факт є факт, така людина, вона не має любові, в неї немає усвідомлення. Тобто єдина любов, яку ця людина усвідомила, це її любов до самої себе. І все. Саме тому єдина людина, якій вона може служити, це самому собі. Друзі, це є реальний висновок з того, що відбувається в житті людини. Але та людина, яка усвідомила, яка відкрила для себе безмежність особистості Ісуса Христа, безмежність Його любові, яка відкрила для себе багатогранність Його особистості, ця людина не може служити самому собі або лише своїй родині. Це неможливо! Тому що особистість, з якою вона зустрілася, ця особистість, вона настільки велична. Біблія говорить нам, що він є дивний порадник. Він Бог сильний, він князь цього миру, він отець вічності. Якщо ти зустрівся, дійсно зустрічаєшся з такою особистістю, ти ніколи вже не будеш жити задля себе. Амінь? Ти не можеш просто жити, це неможливо. Ну, важко собі уявити, щоб таке відбулося. Важко собі уявити. Наприклад, мені важко... Знаєте, наприклад, є багато людей в Україні, які кажуть сьогодні, ну, ти знаєш, донатити чи не донатити там Збройним силам, ну, мені треба над цим порозмірковувати. Я ще до цього не дійшов. Слухайте, легко дуже до цього дійти. Знаєте як? Береш цю людину, привозиш туди, де лежать, у шпиталь, наприклад, де військові лежать, так? Да? Все! 30 секунд вона виходить і починає донатити. Чому? До неї починає доходити, що її уявлення про світ, про себе взагалі, воно є яким? Хибним. Воно не є вірним. Так само, друзі, коли ти не знаєш Ісуса Христа, коли ти не пізнав Його, коли Він не відкрився тобі, коли ти знаєш Його лише як дитя, яке народилося тобі, як дитя, яке, ой, слава Ісусу Христу, навіки слава, Христос все рождає, славімо Його. Друзі, не треба славити Христа. Знаєте, що славить Христа? Христа славить твоє життя, коли ти зустрівся із Ним. Твоє життя починає славити Христа. Не тому, що ти кажеш слава Ісусу Христу. Ні. Не, ну, можна це говорити, але це не про це. Взагалі не про це. Знаєте, я собі записав, що життя християнина, друзі, це коли воїнство небесне кличе і говорить слава Богу в вишні. Відлуння того голосу, відлуння тієї слави долинає до землі. Воно відгукується в твоєму серці, ти починаєш жити таким чином, щоб розповсюджувати цю славу. І відлуння вже цієї слави підіймається знов до неба. Ось що таке славу приносити Богу. Ось про що Ісая говорив, коли він сказав, славою Боже буде сповнена вся земля. Ось про яку славу він говорив. Він не говорив про славу, ой, дивіться, якою машинкою ж мені Бог благословив. Друзі, в цьому немає слави Божої. В цьому є якась, ну, певна позитивна річ є, але слави Божої в цьому немає. Слава Божа, друзі, ще раз, це коли твоє життя відгукується на пізнання особистості Ісуса Христа. Амінь? Амінь. Амінь. Слава Богу. Бачите, ми з вами сьогодні щось ми розуміти починаємо. Алілуя. І так, чи замислювались ви колись, чому Бог очікує? Чому Бог, чому в церкві взагалі, чому Бог і в церкві завжди ми чуємо, що хтось говорить, тобі треба молитися, тобі треба читати Біблію, тобі треба ходити до церкви, тобі треба те. Ви взагалі, чи колись замислювались над цим, чи ні? Чому? Хтось каже, досить на мене давити, досить на мене тиснути. Та послухайте, тиснуть лише на того, хто, ну, як сказати, сопротивляється. Чинить опір, так. Да. Друзі, той, хто чинить опір всередині свого серця, на нього і тиснуть. Не тиснуть на того, хто не чинить опору. А чому ми маємо не чинити опір? Тому що, чому я приходжу до церкви, друзі? Тому що тут я пізнаю Ісуса Христа. Амінь? Чому я йду в таємну кімнату? Тому що там я
пізнаю Ісуса Христа. Чому я читаю Біблію? Тому що там я можу пізнати Ісуса Христа. Чому я молюсь? Тому що там я можу пізнавати Ісуса Христа. Чому я прославляю Бога? Тому що під час цього прославлення я пізнаю Ісуса Христа. Чому я вклоняюсь Йому? Чому я поклоняюсь Богові? Тому що під час цього відбувається моє особисте пізнання Ісуса Христа. Амінь? Друзі, усе це є частини величезного пазла, метою якого, єдиною, до речі, метою якого є пізнання Господа Ісуса Христа. Особисте пізнання Ісуса Христа. Так чи ні? І коли людина каже, ну, для мене це, друзі, то у вас проблема. Якось я, точно не зі мною. Якось я пам'ятаю одну людину, пастор, у мене є проблема з вами. Я кажу, зі мною проблеми в тебе немає. Взагалі немає жодних проблем. В тебе є проблема з Богом. А зі мною в тебе проблема, тому що я намагаюсь донести до тебе, що говорить Бог. І тобі це не подобається. Друзі, послухайте, кожен з нас, так само, як наші відбитки пальців, вони мають індивідуальне. Ви знаєте, що немає двох однакових відбитків пальців? Немає. В цьому світі немає жодної людини, двох людей, відбитки пальців, яких мали б такий самий малюнок, візерунок. Знаєте про це? Так само хочу вам сказати, друзі, Бог розуміє, що кожен з нас, ми маємо своє особисте уявлення і очікування від життя і цього світа. І єдина річ, яка робить нас братами і сестрами, єдина річ, яка робить нас єдиною, єдина річ, яка робить нас тілом Ісуса Христа, друзі, або може зробити це диво особистого пізнання Ісуса Христа. Тільки та людина, яка пізнала його особисто, що вона робить? Вона відкладає осторонь свої особисті інтереси, вподобання, ще щось. Вона здатна в таку мить. Чому? Тому що пізнання Ісуса Христа для такої людини стає вищим за її власні амбіції. Давайте я вам прочитаю це ще раз. Ще один вір, місце з Біблії. Відкрийте, будь ласка. Зараз. Відкрийте, будь ласка, Філіппіян 3:8. Книга, послання до Філіппіян 3:8. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Амінь. Друзі, кого Він хоче придбати? Христа. Що означає придбати Христа? Це означає відкрити для себе особисто Його особистість. Якщо ти не здатний відкрити для себе особистість Христа, друзі, християнство, воно є лише, ще раз хочу сказати, релігійним вподобанням. От ось і все. Тобто я не мусульманин, чому? Тому що я християнин. Я не юдей, чому? Тому що я християнин. Що робить тебе християнином? Чому ти вважаєш себе християнином? Що дає тобі підстави вважати себе християнином? Друзі, лише одна річ в цьому світі. Особисте пізнання Ісуса Христа. Особисте пізнання. І це є процес, який Господь, ще раз хочу сказати, Він складає у один великий пазл через те, що ми, молимось, читаємо Слово, спілкуємось, славимо, приходимо до церкви. Ви, друзі, коли ми збираємось разом у зібрання церкви, кожен з нас, ми маємо якісь особисті, не просто переконання, в нас є особисті переконання, які ми вважаємо перевагою над переконаннями інших людей. Ви знаєте про це? Давайте я спробую пояснити. Тобто, іди сюди, пастор Вань, будь ласка. Приклад наведемо. Наприклад, Біблія говорить, що ми з ним є хто? Брати в Ісусі Христі. Так чи ні? Скажіть, будь ласка, чия Біблія це говорить? Бог це говорить, наша Біблія це говорить. Ми є брати в Ісусі Христі. Але в мене є таке просте питання. Скажіть, будь ласка, хто з вас дійсно, насправді, ви усвідомлюєте, що ми різні люди? Слухайте, в нас різна історія, в нас може бути різний вік, в нас може бути різні вподобання, в нас може бути різний соціальний статус, в нас може бути різний соціальний бекграунд, різне походження взагалі, все в нас може бути різним, в нас все взагалі-то різне, правда чи ні?
Скажіть, будь ласка, як ми можемо об'єднатися таким чином, щоб Господь, звертаючись до нас, Він сказав, це є тіло моє, яке є яким? Єдиним. Що може, що має відбутися, скажіть, будь ласка. Чи я маю прийти і сказати, пастор Ваня, давай ми будемо з тобою вдягатися в один одяг, однаковий. Давай будемо вдягатися однаковий одяг. А давай будемо робити однакові зачіски. І в нас вже починається сперечання, тому що він говорить, давай таку зачіску. Я кажу, ні, мені не подобається. Давай таку. Він каже, в мене така не росте. Ну, давайте будемо чесними. Ми не можемо об'єднатися навколо цього. Або він каже, пастор, давай у нас в церкві, у всіх людей буде, ми будемо однаково процвітаючими. Скажіть це людині, яка любить віддавати. Ви з нею ніколи не станете єдиними, тому що вона нас все роздасть. Вона роздасть все, що в неї є, потім візьме все, що в тебе є, і теж роздасть. Ви з нею ніколи не будете об'єднуватись. У вас різне бачення цього світу. Друзі, що може нас об'єднати? Скажіть, будь ласка. Пізнання, особисте пізнання Ісуса Христа. Коли я пізнаю, що Він любить цей світ, і Біблія говорить, що так, возлюбив Бог цей світ, що Він віддав свого Сина. Коли я усвідомлюю це, і коли Він усвідомлює це, і я говорю йому, підемо служити, ви знаєте, що між нами буде завжди? Єдність та злагода. І ця єдність та злагода не тому, що ми мислимо однаково, а тому, що в нас є пізнання особисте, в кожного з нас окремо, але разом, друзі, це особисте пізнання одного, який є Господь Спаситель цього світу, воно об'єднує нас, так чи ні? Видаліть це пізнання Ісуса Христа із церкви, що ми отримуємо? Ми отримуємо, друзі, набір амбітних людей, які завжди будуть а. сперечатися між собою. Б. знаходити привід для нового сперечання. Все. Ми не можемо бути єдиними, друзі. Давайте я вам нагадаю один приклад з історії, якщо ви не проти. Вавилонська башта. Прийшли багато людей, давай так, і вони домовились. Будуємо башту, яка буде до неба. І знаєте що? Вони були єдині в цьому договорі. Вони починали дійсно, вони почали будувати башту. Вони її разом будували. А потім прийшов Бог, він каже, не проблема, змішаємо язики. Все. Нема. Хто мені скаже, на якій мові розмовляв Ісус Христос, коли він був на землі? Арамейська. Ще яка? Хто знає ще? Іврит. Ще яка? Хто може? Хто, на якій мові розмовляв Христос? Сказати вам, на якій мові? На мові самопожертви. На мові любові. Чи не так? Бо якщо хтось скаже на арамейському, а я скажу на івриті, ми ніколи не об'єднаємося. Ніколи. А якщо ми пізнали його любов, то наші серця вже об'єднані. І ми здатні в таку мить відкласти в сторону, відкласти в бік всі будь-які свої амбіції. Ти відкладаєш ці амбіції. Саме тому, дякую. Можна ще раз повернути це Філіп'ян? Будь ласка, вибачте. Філіп'ян, тому ж, дивіться, він каже, я вважаю за втрату ради переважного. Тобто це переважне пізнання. Пізнання Ісуса Христа, друзі, воно переважає будь-що. Ось чому, друзі, в церкві інколи ви спілкуєтесь з людиною, ви кажете, ми на різних мовах з тобою розмовляємо. Чому? Тому що ви, наприклад, для себе взяли перевагу, за перевагу взяли пізнання Христа, а ця людина за перевагу взяла владнання свого життя, і ви ніколи не домовитесь. Аж доки ця людина не скаже, я хочу пізнати Христа. Я хочу пізнати Христа. Мого Господа, дивіться, раді пізнання Ісуса Христа, мого кого? Хто такий Господь? Скажіть, будь ласка. Тобто той, хто є вищим за будь-що. Він вищий за будь-що. Розумієте чи ні? Він більше за все. Він більший за все. І він каже, ради нього я відмовився всього. Ради нього, заради нього я відмовляюся від усього. Друзі, є багато людей, які на вашому християнському житті, вам ще на шляху, вам ще трапляться, коли вони стикнуться з вами, з вашим баченням світу християнським, я вам гарантую, ви почуєте від них, ти що крейзі, що ти робиш, навіщо ти відмовляєшся від цього, навіщо, чому, хіба Бог проти того, щоб, і знаєте, починається оцей процес вмовляння, процес торгів.
А давай поторгуємось. Ви знаєте, друзі, найкраще місце для торгів, хто знає, де? Ні, в реанімації. Там ніхто не торгується. Там людина ладна віддати все за те, щоб її відключили від апарату і вона продовжила дихати сама. Так чи ні? Вона готова на все. Хто обіцяв, коли у вас було скрутне становище, Богу все? Хто обіцяв? А в кого потім це не виходило? Тому що якщо ти не пізнаєш Христа, якщо в тебе немає, якщо в тебе припиняється пізнання, процес пізнання Ісуса Христа, друзі, хочу сказати, для тебе це стає лише просто релігійними вподобаннями. Тож я хочу сказати, друзі, все це, що я сказав, молитва, читання, Біблія, служіння, друзі, в церкві, це не є втрачений час. Для народжених від Бога все, що важливо для Бога, має ставати важливим і для них. Чому? Тому що там Бог відкриває їм самого себе. Скажіть мені, будь ласка, чому для Бога служіння в церкві таке важливе взагалі? Чому він говорить послання до євреїв, 11 розділ, 25 вірш? Чому він каже, не пропускайте свого зібрання? Чому? Чому в нас є? О, ви знаєте, ну в мене є свій погляд на це. Може, давайте його поглядом поглянемо? Давайте поглянемо його поглядом. Давайте ми спробуємо побачити це, дію, цю дію таким чином, якою бачить її він. Так, як бачить її він. Що він бачить? А він бачить, друзі, в цей час, коли ми об'єднуємось, він бачить, що ми є сім'єю, яка здатна, готується, яка приготовує себе або підготовує себе для того, щоб піти однієї миті зустрітися із Господом. Бо там, на небесах, хочу вам сказати, друзі, там ми будемо славити його вічно і всі разом. І вже жодного бунту там не буде. Жодного бунта там не буде. Бо він вже був. І більше Бог цього не хоче. І так, найвеличнішим відкриттям, друзі, це було явлення Бога в цей світ через Сина Божого Ісуса Христа. І так, чому це важливо для Бога? Давайте відкриємо перше послання від Івана, 5 розділ, 5 вірш. 1 Івана, 5 розділ, 5 вірш. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус – то Син Божий? Дивіться, друзі, як Бог робить, цікаво. Він називає Ісуса Христа переможцем. Він стверджує, що Він є переможцем, який переміг. Амінь? І далі Він каже, але тепер я хочу, щоб ви подивилися ще на щось. Він каже, хто світ перемагає? Тут було б доцільно поставити крапку і сказати, хто світ перемагає? Або знак питання. І сказати, Ісус Христос. Але що він каже? Він говорить, дивіться, хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус Син Божий. Тобто Ісус, він є явленням Бога, і він вірує. Що є вірувати? Вірувати – це є приймати. Вірувати – це є погоджуватись. Вірувати – це є продовжувати. Вірувати – це є говорити. Вірити – це про те, щоб діяти. Так чи ні? Про кого говорить цей вірш? Скажіть мені, будь ласка. Про кого? Про мене. Це вже не про Христа. Це вже про мене, який усвідомлює, хто є такий Христос. Який погоджується, вірить і далі продовжує жити так, підтверджуючи самим своїм життям, що Ісус Христос дійсно є Господь його життя. Так чи ні? Хочу вам сказати, друзі, у нас в християнстві сьогодення, в сьогоденному християнстві є простий, але переважний виклик. Ми всі віримо, але не робимо. Майже всі, багато людей, давайте скажу так, переважна більшість, вона вірить, але коли доходить до дії, в неї дії відрізняються від того, у що вона вірить. Вона вірить, що не можна пліткувати, але пліткує, тому що так важливо. Ну, тому що зараз це, ну, якось так от в тренді. Костя в тренді. І так, друзі, у Христі Бог народжує тих, хто також має бути носієм та проголошувачем його перемоги. І це вже історія про тебе і про мене. Давайте відкриємо Галатам 2.20. Що говорить нам Галатам 2.20? Давайте прочитаємо. І живу вже... А де ж я? А де я? В мене просте питання. А де я? Якщо правда в тому, що живу, то я. Ну, хто з вас після прийняття Ісуса Христа своїм Господом Спасителем помер? Ми продовжили жити начебто.
Я ж не помирав. Але тут апостол Павло пише, він каже, і вже живу не я, а Христос. Дивіться, яке класне українське слово. Що тут написано? Проживає. В російській мові написано живе. Ну, таке. Ну, живе, типу, живий, не помер. Він проживає. Що означає проживає? Тобто він нанизує день за днем, нанизує у це намисто життя християнина. Проживає в мені, а що я живу в тілі тепер? Живу вірою в Божого Сина, що Він мене полюбив і віддав за мене самого себе. Тобто я просто настільки вірю в це, я настільки пізнаю це, я настільки знаю це, я настільки усвідомлюю це, що я дозволяю Йому жити моє життя через мене або замість мене. Я дозволяю, я прошу Його, я запрошую Його жити це життя. Тобто я усвідомлюю, слухайте уважно, це можливо, така дія можлива лише при одній умові. Слухайте уважно це дуже. Лише тоді, коли я, пізнавши Його, погоджуюсь з тим, що Його життя є кращим за моє. Є багато людей, знаєте, є такі люди, яких називають одним словом фанати. Фани. Чули, да? Фани. Хто такий фан? Це людина, якій дуже сильно подобається якась інша людина. І вона вподобає цю людину. Інколи вподобає, слухайте уважно, настільки, що вона починає говорити так, як говорить ця людина. Вдягатися, як вдягається ця людина. Слухати пісні, яка слухає ця людина. Їсти те, що їсть ця людина, і так далі, і так далі. Тобто вона каже, мені настільки подобається ця людина, що я добровільно погоджуюсь стати повторенням, стати копією цієї людини. Так чи ні, скажіть, будь ласка. Як відрізнити фаната аніме? Це не для тих, кому там 40+. Забудьте про це. Зачіска, одяг, ну ти бачиш цю людину, ти її просто, її неможливо не побачити. Фаната аніме побачать всі, повірте мені, хто розуміє, що, про що взагалі це. Ви бачили зараз багато, знаєте, 80% такі, знаєте. Аніме – це японські мультфільми, да, японські мультиплікації, там є люди, які, ти його бачиш. Тим чи іншим чином ти бачиш цю людину. Як побачити людину, яка вболіває за Динамо? Де її можна побачити, коли йде гра? Ну точно, друзі, не десь там. В філармонії, точно. Розумієте, ця людина, вона добровільно погоджується розділяти своє життя. Слухайте, що ми бачимо в цьому 2.20 Галатам? Ми бачимо людину, яка стала ким? Фанатом Ісуса Христа. І настільки вона стала цим фанатом, що вона говорить, вже не я живу. Я намагаюся зробити все так, щоб кожного дня він проживав через мене моє життя. Своє життя, вибачте. Чому? Тому що я його пізнав. Друзі, неможливо, ще раз хочу сказати, оця дія Галатам 2.20 неможлива без особистого пізнання Ісуса Христа. Хтось може сказати на це амінь? Ну неможливо це. Навіщо? Зачем? Why? What for? І так далі. Варум. Тому, друзі, в цьому і є сутність Божої перемоги. Пізнаючи найвеличнішого переможця, ти стаєш носієм його присутності та особистості так, щоб вона могла проявлятися через тебе. І Бог міг поширювати цю перемогу потім до країв землі. Амінь. Слухайте, друзі, чому діти Божі, вони такі... особливі? Чому вони такі особливі? Пам'ятаєте, як казав той почтальон Печкін? Це раніше я був злим, бо не мав чого? Це раніше я був наркоманом, бо не знав? Це раніше я був бабієм, бо не знав? Це раніше я крав, бо я не знав? Це раніше я брехав, бо я не знав? Це раніше. Друзі, якщо це було раніше, і через пізнання ти від цього відмовляєшся, дозволяючи Христу проживати, ти є християнин. А якщо ти продовжуєш так само жити, в тебе є велика проблема. В тебе є велика проблема. А я не знаю, навіщо ви це вивели зараз на екран. Це для лідерського. Дякую вам. Стежте трохи за екраном.
Тобто, щоб Бог міг поширювати цю перемогу до країв землі. Дії 1.8. Давайте відкриємо. Дії 1.8. Що останні, якими були останні слова, якими Христос звертався до своїх учнів? Давайте читати ці слова, друзі. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і станете ким? Моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і усі іудеї, та в Самарії, та як до останнього краю землі. Хто такий свідок? Свідок – це людина, яка була безпосереднім учасником тих подій. Слухайте уважно. І вона на себе несе, на собі несе відбиток тих подій, тому ця людина є свідком. Що таке є свідком? Свідком, слухайте, це не та людина просто, яка бачила. Це не міліцейський, не поліцейський свідок, не кримінальний свідок, зрозуміли? Кримінальний свідок, він тільки пам'ятає, що було. Свідок – це той, хто знає, пам'ятає і повторює. Ось що він сказав. Ви будете свідками, ви будете свідчити про кого? Про мене. Не про себе. Ви будете свідками моїми. Тобто ви будете свідчити аж до краю землі. Чому? Тому що ти пізнав Христа. Ще раз кажу, друзі, людина, яка пізнає Ісуса Христа, її не треба примушувати. Ця людина, вона, друзі, не, ну, як сказати, її ти не тиснеш на неї. То я написав собі так, свідок – це безпосередній участок перемоги найвеличнішого переможця. Не забувай про це ніколи. І закінчуючи так, наприкінці, підводячи ток, я б хотів, друзі, для вас дати, як завжди, дуже прості, корисні поради. Мені дуже подобається, тому що, знаєте, якось десь у нас в цьому році не так багато через війну було у нас гостей, а коли хтось з гостей, я пам'ятаю, приїхав одного разу і потім з кимось спілкувався, він каже, пастор, все класно, я не можу повторити, що було на проповіді. Чому? Ну ви так в нас привчили вже, що наприкінці проповіді завжди дайте там пункти 1, 2, 3, 4. А він не дав. Я вже не зміг, я вже все. Тому, друзі, не звикайте до цього, бо буває інколи і по-другому, але завжди записуйте собі пункти. І так, ще раз, Филип'ян 3.8. Филип'ян, послання до Филип'ян 3.8. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного пізнання Ісуса Христа, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Придбати Христа, друзі. Придбати. Придбати – це означає, що це обмін, це величний, дивний, це чудний, це дивний обмін, друзі. Обмін пізнання Ісуса Христа, тобто обмін свого життя і своїх переконань і вподобань на життя самого Ісуса Христа через те, що я Його пізнаю. І так, що є першим? Що першим має бути на цьому шляху, друзі? Перше. Можна, будь ласка, перший розділ? Ви зробили слайди чи вийшло? Вийшло? Да, будь ласка, давайте зробимо. Перше, друзі, як ти можеш пізнавати його кожного дня? Перше, усвідомлення щирого прийняття його спасіння та господства. Слухайте, друзі, ви знаєте, є одна річ, яка має кожного з нас час від часу. Час від часу вона має кожного з нас торкатися. Що це? Це усвідомлення прийняття Ісуса Христа. Послухайте, друзі. Наприклад, давайте наведу такий приклад. Якби, давайте, Влад, наприклад, якщо б тобі зараз, ти прийшов в банк, і тобі в банку, наприклад, видали там 5 мільйонів доларів. От видали. Це твоє, на, все, ти отримав його. Скажи мені, будь ласка, ти пішов би там в метро або в транспорт з цими грошима? В кульочок поклав би просто, в сітку авоську. Пам'ятаєте, як це? Брильянтова рука. Ну, ти б так пішов чи ні? А чому? Цінне, так? Цінна річ. І це небезпечно є, так чи ні? Так. Слухайте, друзі, коли ми усвідомлюємо, що Христос живе в нашому серці, це має стати цінним. Ти не покладеш його десь там, воно стає цінним. Коли ти усвідомлюєш, коли ти зустрічаєшся дійсно з Христом в цей час, решта перестає бути яким? Важливим і цінним. Знаєте, якось я недавно розмовляв з однією людиною, я сказав, слухай, найбільшим або найочевиднішим, можна так сказати українською? Очевиднішою ознакою прийняття Христа як свого Господа і Спасителя в житті кожної людини є відмова від попереднього стилю життя. І це не тому, бо не розуміючи цього, слухайте, багато людей вважають
нас сектантами, тому що вони кажуть: «О, ти перестав з нами дружити». Послухайте, я перестав дружити зі своїми друзями, коли покаявся, не тому, що мені так це була вимога церкви, в яку я прийшов. Слухайте, ні. Знаєте, що це було? Це було моє особисте вибір, це був мій особистий вибір, тому що в спілкуванні з ними я бачив, що це відвертає мене від того, на кого я хочу бути схожим. Це моє свідомий вибір. Це був мій свідомий вибір. Розумієте? І якщо людина після свого навернення, знайомства або особистої зустрічі з Ісусом Христом, вона, її життя не змінюється, друзі, я хочу вам сказати, це є найбільшим ознакою того, що ця людина, вона не поставила Христа і те, що цінне для нього, вищим за те, що цінне для неї та для цього світу. І тебе завжди буде розривати на частини. Ти завжди будеш розділятися, відчувати, що тебе розділяють на дві частини. Ти завжди будеш між тими і тими. Пам'ятаєте, як там обезьянка, да? Мавпочка каже, а мені куди? Чому ти стоїш на проході? А мені куди? Мені до красивих чи до розумних? Знаєте цю неканонічну притчу? Знаєте? Ну, приходить лев і каже, так, давайте, розумні ліворуч, красиві праворуч. Всі розійшлися, стоїть одна мавпочка. Він каже, а ти чому не йдеш? А що, мені розірватися? Знаєте, так само і ми інколи. Ми приходимо до Бога, друзі, і ми так, а мені що, розірватися? Не треба розриватися. Не треба. Бог, він точно, слухайте, Бог своє ставлення до цього, він нам відкрив у історії, пам'ятаєте, про Соломона та двох матерів, які прийшли із дитиною. Одна втратила дитину і вкрала в іншої. І Соломон що сказав? Розрубіть цю дитину. І та, що дійсно була матір'ю, вона сказала, мені не треба, забирайте. А та, що була не матір'ю, не рідною матір'ю, вона сказала, та робіть на, нехай. Так само і Господь, друзі, він ніколи не буде розділяти. Він скаже, іди, ще погуляй, син мій. Погуляй ще трохи. Друзі, все починається з особистого усвідомлення, щирого усвідомлення і прийняття Ісуса Христа. Друге, друзі, друга корисна порада, як пізнавати його кожного дня. Це має бути, в тебе має бути наявність. Місць пізнання у твоєму житті, тобто сердечне спілкування в молитві, пізнання в слові, зібрання в його тілі на землі, це в церкві. Все це має бути відбуватися в твоєму житті. Це має відбуватися в твоєму житті. Хтось каже, але мене розриває, я не можу бути, я не можу, в мене те, в мене те, в мене те. Повертайся на пункт перший. Повертайся до першого пункту, раз за разом, повертайся, щоб ти усвідомив, що це є важливим для тебе. Ще раз я хочу сказати, звичайно, тут має бути, ну, має бути мудрість також, якщо, звичайно, там, наприклад, ти працюєш цього дня і ти скажеш, а, я пішов з роботи, мене це не цікавить, я пішов до церкви. Ну, друзі, це не є правильно. Правильним є те, що раз хочу сказати, щоб ти мав вибір, щоб ти завжди обирав Христа. І це має бути свідомий вибір. Третє, як ти можеш пізнавати його кожного дня? Третє, друзі, дай можливість іншим бачити велич цього переможця через явлення його в твоєму житті. Його життя в твоєму житті. Ви знаєте, друзі, поки люди не бачать Христа, хто пам'ятає, був такий фільм, як же він називався? Про Шарапова. Місто зустрічі змінити не можна. Пам'ятаєте, як він прийшов в банду? І вони такі. Пам'ятаєте, та жіночка каже, що в тебе пальчики дуже інтелігентні. Ти начебто шофер, але пальчики в тебе інтелігентні. Вони ніяк не могли розпізнати, хто він. Так от я вам хочу сказати, є такі, знаєте, приховані християни. Начебто християнин, але життя, щось не розумію. Щось ніяк не можу визначити, чи ти з ними, чи ти з нами. Друзі, ще раз, якщо ти дійсно хочеш пізнавати його, дай можливість іншим людям, навіть невіруючим, бачити велич цього переможця через явлення його життя в твоєму. Нехай люди бачать його. Ну, нехай вони бачать його. Чого ти бухав? Ну, всі ж бухали. А ти не міг так, щоб ти не бухав? Ну, я ж не хочу виділятися. Послухайте, виділятися – це нормально. Але чим ти виділятися маєш? Ти маєш виділятися, відокремлюватися, його відрізнятися, його життям. Його життям. Дивіться, 2 Коринфянам 3:3. Виявляєте ви, що ви лист Христов, нами вислужений, що написаний не чорнилом, але Духом Божим живого, не на таблицях камінних, але на тілесних таблицях серця. Задля кого цей лист написаний, друзі? Для кого він написаний? Для інших людей. Щоб люди, стикаючись з тобою, твоїм життям, бачили
Його, Господа твого. Наступна річ, наступний. Як ти можеш пізнавати Його кожен день? Пізнання Його переможної дії через надання змоги Христу переможно служити тим, хто з ним ще не знайомий. Чому ми служимо Богу, друзі? Чому ми служимо іншим людям? Чому ми проповідуємо людям, які не знають ще Бога? Не тому, що ми так мусимо робити. Не тому, що нас примушують до цього. А тому, що, друзі, я говорю, Господь, що б ти хотів зробити? Він говорить, я б хотів до цієї людини донести це. Господи, не проблема, надаю тобі. Даю добро, давай, вперед, служи. Служи тій людині. Друзі, саме це є теж ознакою пізнання Бога. Бо якщо ти цього не робиш, якщо цього не відбувається, в тебе є проблема. Просто в тебе є проблема. Проблема з пізнанням Бога. І останнє, друзі, 2 Тимофію 2:2. Тут написані такі слова. А що чув ти від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, що будуть спроможні і інших навчити. П'ята ознака, друзі, або п'ятий спосіб, яким чином ти можеш пізнавати Бога кожного дня, візьми на себе відповідальність допомагати іншим бути носіями Божої перемоги. Навчи, привчай інших людей. Ви знаєте, є багато людей, о, пастор, це не для мене. А що там сьогодні в нас після служіння? Лідерське зібрання. А, це не для мене, це для кого? Це для них. Для кого для них? А для кого для них? Скажіть, будь ласка, для кого? Ну, для кого це? А ну, для кого? А я ні! А ви задайте собі запитання. От давайте, наприклад, давайте я зараз задам запитання. Хто сьогодні планує бути на лідерському зібранні? Хто? Давайте. От я зараз задам запитання, давайте. Наприклад, там, Сережа, а чому ти будеш на лідерському зібранні? А чому ти лідер? Давай так, а чому ти лідер? А може не всі обрані для цього? Ти якийсь, мабуть, що особливий. Ти точно кращий там за хто? Хто сьогодні не буде? Давайте там. Кого обобрати? Я буду зараз. Промотивував. Ні, друзі, а там ти дійсно кращий може? Ні, друзі, слухайте, людина, яка дійсно пізнає Бога особисто, так? Що вона робить, скажіть? Вона бере на себе відповідальність допомагати іншим бути носіями Божої перемоги. Ну це нормально. Це нормально. В нас є Ілюша і є Артурчик. Ілюші 21, Артурчику 6. Коли нас немає вдома, знаєте, що він робить? Ілюша, що робить? Ти ж говориш йому, прибирай за собою. Говориш? Говориш. Слухайте, ніхто його цього не просить. Але чому він це робить? Тому що це нормально для адекватної дорослої людини таке робити. Чи ні? І останнє, що б я хотів сказати, друзі, наприкінці, просто одна остання річ. Ніколи не забувай, що ця перемога, пам'ятаєте, да? Найвеличніший переможець, оця перемога, вона не є моя чи твоя, вона завжди була, є і залишиться його перемогою. А ми з вами маємо залишатися лише її свідками. Через пізнання Бога, друзі, ми завжди будемо, були, є і будемо лише свідками цієї перемоги. Але найголовнішим переможцем завжди був, є і має полишатися хто? Ісус Христос. Ісус Христос. Тож, друзі, Він сьогодні є тим, хто народжений перемагати. А якщо ти народився разом із Ним, якщо Різдво Христове увійшло в твоє серце, хто може сьогодні свідчити перед небом, що Різдво Христове, воно дійсно увійшло в твоє життя і в твоє серце? Є такі люди? Підніміть руку. Що Різдво Христове, воно увійшло в твоє життя, то я хочу сказати, ти народжений перемагати разом із ним. Але те буде його перемога, свідками якої ми маємо бути з вами. Давайте схилимо наші голови і будемо молитися зараз. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні дякуємо тобі, дійсно дякуємо тобі, Господь, за цю милість, за цю славу, Господь, за цю дивовижну, Господь, Божу славу сьогодні, що ми можемо чути ці слова. Ми можемо в цьому новому році, Господь, починати навіть цей новий рік, Господи, з тим, що ми зустрічаємось із тобою. Ми знову і знову зустрічаємось із тобою, Господь. Ми дякуємо тобі за це, ми славимо твоє ім'я, і ми підносимо сьогодні твоє ім'я, Господь, вище всього в своєму житті. Господи, я прошу тебе сьогодні, ти дійсно був тим, хто був народжений перемагати. Я прошу тебе, Господь, дай
мені пізнання Твого Сина Ісуса Христа, для того, щоб Він був також і в моєму житті народженим перемагати. Народженим перемагати в цьому житті. Народженим робити так, щоб перемога Царства Божого, вона ще поширювалась і навіть через моє життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Амінь.